До нашої студії завітала майстриня Інна Січко. Доброго ранку. Доброго ранку. Сьогодні з вами готуємось до Дня всіх закоханих. Розказуйте, що будемо робити таке цікаве і гарне. Сьогодні я пропоную зробити маленьку таку листівочку з таким 3D ефектом. Для цього нам знадобиться такий кольоровий папір трьох кольорів. І кольори можна обрати будь-які. Будь-які, так. От така у нас вже є малесенька біла листівочка, але також паперова. А який паперова, саме папір необхідно брати за самий такий, я так розумію, такий білий папір, який продається у всіх канцелярських магазинах, просто офісний. Обичний, звичайний офісний, але такий не дуже тонкий, а трішечки плотніший. Так. Угу. І кольоровий папір теж може він бути двосторонній, може бути односторонній. Ми зробили з картона, це я вирізала з такої упаковочки якоїсь, маленьке сердечко. Ми кладемо це сердечко на... Тобто як трафаретик. Так, як трафаретик, шаблончик. Зробили шаблончик, кладемо його на кольоровий папір і обмальовуємо. Яка відчуй себе художником. Художником справжнім, так. Скільки таких сердечок кожного кольору необхідно нам буде зробити? Нам треба зробити 3 сердечка. Беремо такі ножиці і вирізаємо наше сердечко. Сьогодні тільки художник. Сьогодні справжня майстриня. Тобі ще вирізати сердечка? Довірили. А я хочу подивитися, бачу, у вас ще листівочки у різних варіаціях є. Так. Це все залежить від того, який ми папір взяли. От у мене є також друзі, музиканти. Тому я взяла, можна брати старенькі ноти, якщо є такі. Ой, а тут ще з родиною пулькою є. Так, там такі у мене є валентиночки із картами начебто, атлас старий. Натя, коханий, отут на цю точку я хочу поїхати. Так. І з задаванням всіляких аксесуарів також у нас є листівочка. Така гарненька. Можна використовувати все, що є вдома. Це навіть мішковинка, намистинка. Все, що є, все туди прикладаємо, створюємо святковий настрій. Тобто найрідніше, можливо, якесь намисто, яке раніше було, да? Найдорожче. Все, що у нас фантазія. І потім, коли ми вирізали вже 3 такі сердечка, ми беремо звичайну таку лінійку і ножицями так проводимо по центру, не дуже давимо, щоб воно складалося в нас. Ось який секрет. Тоді буде у нас такий рівненький, А я раніше олівчиком малювала, потім олівчику складаю, воно так не виходить. Так. Зараз буде такий відповідальний я момент. Я в тебе вірю. О, і проводимо. В тебе вийшло? Так, Інна, дивись, зараз таке сердечко буде. Майстринька. Майстриня. Тепер беремо олівець такий. Угу. Тобто клеїмо. Так, клеїмо. Ну, що у нас буде всередині? Давайте отаке буде помаранчеве серединку. Наче сонечко. Ага, хай наших коханих буде гарний настрій. Так. І яскравий такий. Да. Прикладаємо сюди таку половиночку ще одну пальчиками. Так, прижимаємо. А до іншої половинки, я так розумію, ми будемо червоним приклеювати. Да. Знову беремо. Я так розумію, листівочка не дуже складна, можливо, не навіть дуже з дітками складна, і також. Так. Але вона може бути, бачите, від того, що ми взяли, який папір, вона може поміняти геть свою концепцію і стати дуже-дуже гарною. Тоді, якщо в нас щось зайве, ми його обережно. Тобто можна скоригувати? Так. Ну, ось у нас таке звичайне серденько. І ще трішечки тут зеленого. Так. Тепер оце, що у нас було не склеєно, знову беремо, підкладаємо якийсь ще листочок, щоб наш
наша листівочка була чистенька, щоб угу. її у клей трішечки не замастити. Не замастити, так. І тепер беремо і приклеїмо наше серденько. В серединку. Пальчиками прижимаємо. Ось у нас є таке серденько. Той, хто боїться сам підписати листівочку, може зробити на принтері такі собі заготовочки. Да, якщо який нравиться там шрифт, підібрати той, що більш пасує. Ті слова, які хочеш сказати. Зараз оберемо такий виділений шрифт, щоб було добре все видно. Щоб всі розуміли, що я тебе люблю. Так, і теж. Також клеїмо. Да, таку малесеньку листівочку можемо сюди. А ти у школі комусь валентинки надсилала? Хіба що дівчаткам. Дівчаткам? Можна так. Подружкам. А ось хлопчики. Тобі, мабуть, закидували тебе валентинковою поштою. Пам'ятаю, у нас уроки, контрольна, а мені валентинки, валентинки. Я так пам'ятаю, приходили з цією поштою, прийдуть валентинки, ти їх збираєш, сидиш. І вже які там можуть бути уроки? Які там? Ти вже читаєш, хто тобі в коханні зізнається. Ось така у нас вийшла листівочка з таким 3D-ефектом, як наче такий яскравий метелик. Краса, скажи їм. Ось таку красу можуть повторити наші телеглядачі, зробити її вдома власноруч, подарувати своїй коханій людині. Ми нагадуємо, що дизайн листівочки може бути абсолютно різноманітним. Ви можете обрати будь-який папір різного кольору, різного навіть супкості. І у вас вийде ось така краса, яку ви подаруєте своєму коханому чи своїй коханій.